Вітаю вас на FinUA. До вашої уваги лот бюстгальтерів жіночих бренду CMday, представлений різноманітними моделями. Є ось такого плану з візерунками. Також є ось такого плану. Є упаковка. Матеріал переважно котон та еластан. Всього у лоті буде 40 одиниць. Вартість лоту 3740 гривень. А собівартість однієї одиниці 93 гривні. За деталями звертайтеся до наших менеджерів та на наші вайбер-канали. Заробляємо разом!